вечора мені б хотілося почати притчею про те, як Бог з глини зліпив першу людину, а потім у нього залишився кусочок глини. І Бог запитав людину: «Людино, а що тобі зліпити з цього кусочка глини?» Людина подумала і сказала: «Боже, зліпи мені щастя!» Бог подумав, подивився на людину і віддав цей кусочок глини в її руки. І з тих пір кожна людина своє щастя створює сама. І великий байкар Езоп дійсно усьому людству довів, що це саме так. Сьогодні до нас у гості, в салон, прийшли хороші знавці Езопа. Це учні нашого класу. Все, все, все. Thank you.
наказом короля імператора Августа його випустили з рабства, він виїхав до Рим, де й навчився грамоті і латині. Джерела одного разу Бог свиням враз пішне, гнала її справа, утечею вище Бог, ягня набагато нижче. Бог хоче посварити з ягня і говорить: «Чому мутниш ти мені тут воду?» Булі. Добре. Велика епоха відродження. Менс зана інкорпоре зана. Здоровий дух у здоровому тілі. Гармонія людського розуму і людських фізичних можливостей. Прекрасні люди жили в цю епоху. Прекрасними були їхні творіння. І, напевне, найяскравішим представником цієї епохи був великий Леонардо да Вінчі. Написав ще кілька комедій, яких наслідував Мольєр.
користувалися популярністю його байки «Стелі», які вийшли 1779 року, а повне видання цих байок вийшло в 1784. Дякую. Слухаємо мовою оригіналу байки Ігнація Красівського. Пан і пес. Пес щекав мої людей, взяв мать сім друзів, побіг його на заяч, жепана обудив. Спав смачно другої ночі, злодія не чекав. Чим дом скатував, пса обіг і затоже не чекав. Діти, хто може перекласти? Будь ласка, будь. Стоп. Пес спав спокійно. Він чекав на злодіїв. Пса хазяїн набив за те, що він його розбудив. Другої ночі він спав собі спокійно. Злодіїв не чекав. І пса набили за те, що він не чекав псів, не чекав злодія. І мораль цієї казки, що не потрібно байки. Мораль цієї байки те, що не потрібно вимагати занадто багато від любого своєї чи людини. Рибка і щупак. Війцо в воді, то бака рибка єдна мала. Вже був полкнут, не могла, вільце жалувала. Лачений щупак, робок, сів пше, нім усідзав. Полкнут, а з ним хачок, октурим не відзав. Гди рибок на бжег, цьобну кожість оказала. Зжег та рибка, добре тут часи будь. Вперед та рибка Буниковського, рибка і щука. При річки ставши на плотину, рибалка вудочку закинула. Поскуючи на гачок, чи милий черв'ячок, маленька пліточка крізь сльози, жалкувала, що разочка собі поживлення дістала, де щука не розмість. Хвать зразу черв'ячок, рибалка неї борт святок. Пропала щука, бо великою була, а пліточка жива, бо пліточка мала. Лібов був не тільки великим байкарем, а був великим поетом. І серед багаточисельних його поезій є дуже знаменитий вірш «Журба, покладений на музику». Судіть гора.